Евангелие поучает нас, як важно видіти в наших дітях, якщо щось сталося, що ведуть себе вже ненормально, неакуратно, не слухаються, ослабляється молитва, ми тоді починаємо догадуватися, що щось неладно. Сьогодні в Євангелії ми читаємо. Ісус зійшов з гори і зустрів його народ. Між тим народом муж, котрий сказав: Господи, я молюся Тобі, прошу Тебе, поникай на мого сина. Він єдин у мене, єдинородний. Но дух злоби, імать гой, внезапно вопіє, кричить воплями, пружиться, впирається, і піна із уст тече. Ледве одходить від нього, сокрушає його. Я молив учеників твоїх, щоб і знали біса, а вони не возмогли. От варіант. Вернулися 70 апостолів, глаголючи: біса нам повинуються іменем Твоїм, а от этот біс не поддавався апостолам. Почому в одних случаях апостоли могли, в других случаях була проблема? Ісус відкриває їм механізм. Ісус відповідав їм: «О роде невірний і розвращенний». Оцінка цього світа. Род невірний, невіруючий, безбожний і, як слідствие, розвращений. Будучи розвращенним, чоловік уже до церкви сам не йде. Доста було у совєтські часи заставити людей свадьбу робити в суботу, коли раніше того не було, щоб вже люди, напившись на свадьбі, до півночі скакали, уже рано до церкви не пішли. Не треба їх було вже агітувати: не йдіть, не підуть. Це було одно із способностей розвратити людей, розбестити, а потім уже розбещений сам уже не молиться, до церкви не йде. П'яниця не молиться не тому, що він не знає молитви. П'янка згубила в ньому серцевину, чоловічність. Но коли сатана сопротивлявся молитві апостолів, то іноді і ми видимо в наше время є люди, котрі одну ісповіддю і причастям виганяє біса. Одна сповідь. А є люди, у котрих проблема довгі роки. Засяде сатана, гордець, хитрець, підступний. І вроді чоловік сповідається, не до кінця. Піде на ісповіді ще раз і знову не до кінця. Чому? Бо там сидить упертий сатана, котрий і самого чоловіка робить нервним, спильчивим, сродні біснуванню. Це ті отці кажуть, що чоловік, котрийся дуже нервує, котрий агресивний, а чим він не біснуватий, похожий. Ісус назвав цей род невірний і розвращений. Доки вас буду терпіти, каже Ісус, ми розуміємо боль Ісуса, кругом люди, котрі видять Його діла, як Ісус ісціляє, відкриває очі, уші, вертає зрення, очі зліпив із глини та поклав сліпорожденному. Всі виділи, значить, доста було розуміти, що перед нами Бог, який із глини око зробив, то ясно, що цілий організм колись і зліпив, по-слав'янськи сотворив, но іменно і зваяв, як коли горшок роблять із глечики, із глини. Зробив так Господь, создав чоловіка. І все це увиділи люди і не вірили. Даже апостоли, даже самий розхвалений Петро. І тот, коли чув, що каже Господь, Син чоловічий прийшов на землю, щоб взяти на себе гріхи міра, бути розп'ятим, бути преданий в руки грішників, поб'ють його, оклевечуть його, недоброго посудять, наконець уб'ють його. Но він третій день воскресне. Петро слухав, а потім каже: Господи, та найби не було з тобою такое. Що ти такое кажеш? Хоча він міг догадатися, що Ісус прийшов дати себе за життя многих, віддати своє життя за те, щоб род людський через віру у Ісуса Христа і Його церкву був способний і нині, і вовіки до скончання віков вириватися із когтей сатани, вириватися із стану невірності і розпущеності,
а это в этом мире стан невірства і розпущеності вважається нормальним, но то треба вирвати і через покаяння, через причастя возростати духовно. Ми часто вспоминаємо філософа Сковороду. Унікальний чоловік. Випустили книжку, де він пише по-староруськи, так як по-нашому. Так от він так написав. Дав написати на своєму гробі такі слова. «Сей світ мене і мав, але не імів. Ловив, но не зловив. Сей світ ловить кожного з нас. Не треба, аби чоловіка ловили якісь спеціальні служби. Сатана замість них це робить. Подлавлює чоловіка на п'янку, на блуд, на нечистоту, на вред, на злотворення. Лиш пізніше вже цей світ чоловіка згубленого і ще й судять. Що ж судити його? Він уже згублений, він уже почти мертвий. Такого чоловіка, звісно, удаляють з общества. Но єдине, що цей чоловік міг би не пропасти, якщо б він прийшов до Христа, так як прийшов батько і каже Ісусові: помилуй, призри, поникай на мого сина мого, бо єдин у мене син, і тот біснуватий. Скільки б нині сьогодні людей теж сказали: Господи, єдна дитина в мене і та біснувата, не слухається, не молиться, веде себе неакуратно, вийде на вулицю, всіх слухає, крім батьків. Телевізор слухає, радіо слухає, газету слухає, маму рідну не слухає. Це перший признак біснування, бо нормальна дитина, або всі газети писали про щось велике, а коли мама сказала не так, дитинка каже не так. Мама сказала. Воістину, це перший признак особливого духовного розвиття наших дітей. Що ж нам треба робити, коли наші діти бувають одна дитина і та біснувата, одна дитина і ту этот світ вихватив, вирвав з наших рук і розвратив. Іменно вирвати з дитини віру у Бога, а потім уже йди. В цьому мірі такі діти пропадають. Щастя наше, що ми із вами учимо наших дітей любити Господа, жити по заповідям Божим, бо тоді смисл життя відкривається, без не сміє приступити до дітей Христових. Ніколи такое не бувало. Псалмопевець Давид, ми його часто споминаємо, каже в одному з псалмів: «Я много видів людей, но я ніколи не видів праведника, тобто Божого чоловіка, або його дітей, щоб просили, як нищі, хліба. Бог своїх оберігає». Господи, благослови наших людей і наших дітей, щоб навіть одна дитинка в нас, аби світ не виривав їх із наших сімейних рук. Щоб Господь дав силу, щоб наші діти легкостю закривали любий лживий телеканал, або радіо, або газету, або лжепроповідника, котрий не то сказав, що вчили родителі і наші предки, котрі 1150 років вже під Карпатами православні. Боже Мати, благослови наших дітей, ми за них молимося, бо многі із них, наші діти, вирвані з наших рук, бо мусять йти на заробіток. Да не мусили би йти. Хтось ото так придумав, щоб пустити у світ незахищених дітей. Господи, в цьому нещасному світі вони ведь там не будуть мати такої допомоги, як вдома. Но ми і в церкві молимося: Господи, помилуй тих людей, котрі пішли на заробітки, і там на чужині пристав до них ангела-хранителя. Під покровом Божої Матері би сокотилися, щоб ще щось і зароблять, а ще і не зароблять. Но хоча б здорові вернулися домів. Бо так важно, щоб наші люди вовремя верталися на свою землю. Молимося і до ікони Божої Матері Скоропослушниця, до котрої великий кресний ход із Ужгорода у Домбський монастир зібрав майже 1000 людей той в Ужгороді, а половина дійшла до монастиря. І там таку радість зробили, і такий праздник вчинив. І монастир усіх з радістю нагодував. Впрочем, не монастир годував, Божа Мати накормила усіх людей. Трудімося в цьому мірі, бо за церковні труди Бог потім награждає і наших дітей, бо так поступаючи і ми, і наші діти будуть свободні від
влияння Злого Духа, а в вічності, свободні во Христі, з любов'ю во Христі, зможемо наслідувати Царство Божие. Амінь.